До великодніх свят Івано-Франківськ буквально розквітне, запевняють в зеленому господарстві. Його працівники висаджують різнобарвні сульфіні на електроопорах в середмісті. Для цього комунальники закупили понад півсотні спеціальних термочас з подвійним дном. Це дозволить зберігати вологу для рослин упродовж 2 тижнів без додаткового поливу. Ця сульфінія вже фактично до Дня міста буде велика і красива. Тобто цього вазона не буде видно, вона буде звисати з електроопор і буде красиво прикрашати центральні вулиці нашого міста, зокрема в'їзди в місто, куди будуть приїжджати гості, туристи. За тиждень, я думаю, на сантиметрів 10-15, а буквально десь за 2 тижні вона вже буде така, якою залишиться до осені. Місцеві озеленювачі вперше використовують термочаші, тому ретельно ознайомилися з особливостями висаджування рослин у спеціальні горщики та подальшого догляду за квітами. Кажуть, їхня конструкція сприятиме належному розвиткові рослин та цвітінню аж до пізньої осені. Не дуже вони великі. Чому? Того, що то горшок так якби з нахилом до стовпа. Але якби великий горшок, то є велика коренева система. І тоді буде трошки, може, й недобре. А такі трошки менші, вони будуть зараз розвиватися. І я надіюся, за 2 неділі вони будуть дуже красиві. Святкове озеленення середмістя коштує понад 200 тисяч гривень. Підрядники також причепурять головні площі та сквери, де відбуватимуться основні розважальні дійства з нагоди Дня Івано-Франківська. Тут додатково висадять понад 250 вазонів сульфінії. Також до Дня міста і до Великодня ми приведемо в порядок всі клумби. Нами було висаджено 15 тисяч кущів віоли. Зараз ми прополюємо бур'ян, підстригаємо кущики для того, щоб клумби виглядали красиво і також чистенькі були і милували око наших івано-франківців. Паралельно працівники зеленого господарства спилюють аварійні дерева. Після травневих свят приступлять до курчування пнів та посадки молодих щеп. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на Вежі.